Гастритоп. Гармонія травлення. Правильно, футбол – гра мільйонів, бо мільярди йдуть в інший спорт. Як заявив менеджер американського боксера Мейвезера, після бою з Макгрегором його підопічний заробить перший мільярд доларів в кар'єрі. Раніше таке вдалося тільки баскетболісту Майклу Джордану і гольфісту Тайгеру Вудсу. Ми цьому не заздримо, бо в нас є більший капітал. Ми заробили вашу увагу на наступні 5 хвилин. Далі новини спорту на ЕРІ. Доброї середи! Наш футбол більше не поставлять на коліна. Куратор українського суддівства італієць Коліна, так і не підготувавши в Україні жодного арбітра для Ліги чемпіонів, розірвав контракт з ФФУ. Так твердить УА футболу. Коліна нещодавно очолив комітет арбітрів ФІФА, дістався небес. Щоправда, вінценосний італієць лишив свого намісника на грішній українській землі. Ще одного італійця – Лучано Луччі, який очолює комітет арбітрів ФФУ. Якщо вірити футболу, Київ – це гірничо-металургійна столиця України. В Києві тепер житимуть не тільки шахтарі, але й сталевари. Велике переселення футбольних народів до Києва триває. Донецький «Шахтар» вже давно дислокується в столиці. «Олімпік» переїхав в Єврокубках на стадіон «Динамо». А напередодні «Спорт-арена» повідомила, що і «Сталь» Кам'янський мігрує до столиці на стадіон «Баннікова» і перевозить офіс до Києва. Прем'єр-ліга поступово перетворюється на Київ-лігу. Футбол нас не відпускає і тримає в напрузі далі. В огляді. В українській прем'єр-лізі зіграли перший тур гранди. «Динамо» здобуло вольову перемогу над чорноморцем, а «Шахтар» не мав проблеми з Ворсклою. Форвард Барселони Неймар погодився на перехід до ПСЖ, твердить бразильське видання «Еспорте Інтеративо», що опублікувало фото бразильця у формі парижан. Сума трансферу може скласти космічні 222 мільйони євро. Спонсор показу – Гастритол. Гастритол – гармонія травлення. Гастритол може знадобитися і велелюбному Кріштіану Роналду, бо в нього стане ще на один рот більше. Роналду вчетверте стане батьком. І вперше не від сурогатної матері, а від власної дівчини. І він виклав фото своєї родини. І ви запитуєте, нащо шампунчику стільки грошей? Подивіться на цю ораву, яку йому треба прогодувати. Російську «Зеніт-арену» будували 10 років і вкопали в неї 43 мільярди рублів, а можна було звести за 5 днів і за 41 тисячу. Це довели мешканці російського села на Ставропіллі. Вони звели в себе нову «Зеніт-арену» – солом'яну. Під час будівництва не вкрадено жодного рубля, написано на табличці, бо в людей в голові не солома, а на арені – солома. Ну а вже післязавтра у Вроцлаві стартують головні змагання року – Всесвітні ігри. УА перший на 10 днів перетвориться на справжній спортивний телеканал, майже цілодобово показуючи нам трансляції ігор і неймовірні види спорту. Флорбол, лакрос, фістбол, корфбол, порятунок на воді. Коли вас рятують, виявляється, то люди теж спортом займаються. Те, від чого давно божеволюють за кордоном, а ми про це і не знаємо. Але все ж таки наші головні надії на іграх – на ліфтерів, бо вони підіймають реноме українського спорту. Валерій Радченко побував на тренуванні лідера збірної унікальної пауерліфтерки, яка може підняти одразу 3 себе. Сильної вам сьогодні здорової середи. Він – семиразовий чемпіон Європи та дворазовий чемпіон світу з пауерліфтингу. Вона – дворазова чемпіонка світу та триразова всесвітніх ігор. Легендарний тренер та його грандіозна підопічна. Такого разючого дуету суперники в Польщі навряд чи витримають. На всесвітні ігри з пауерліфтингу їдуть Віктор Налейкін та його феноменальна вихованка Лариса Соловйова. Полтавчанка, яка вже 20 років прославляє Україну за кордоном і у свої 38 навіть і не збирається поступатися місцем конкуренткам. На даному етапі це моя життя, пауерліфтинг. Я цілком і повністю віддаю зараз все свободне час, сили в цей вид спорту. Соловйова встановила більше світових рекордів, ніж Сергій Бубка – 47. Що казати, якщо ця тендітна дівчина у 63 кілограми підіймає вагу втричі більшу за неї. Світовий рекорд Соловйової – 235 кілограмів у присіданні зі штангою. А на останніх світових іграх Лариса просто ошелешила публіку, коли випередила найближчу переслідувачку у триборстві аж на 57 кілограмів. Не впевнені, чи з'явиться така потужна пауерліфтер в Україні у найближче століття. І чи з'явиться у світі. Хоча Соловйова впевнена, що українці – сильна нація і чемпіонів у нас ще буде ой-ой-ой. У нас дуже сильні молоді хлопці. Є задатки, які ми бачимо в деяких людях, во многих людях. Якщо їх підтримати, допомогти, все буде добре.
хокей. Останні тижні перед іграми Налейкін та Соловйова каторжно працювали на базі в Конча-Заспі, підіймаючи тони заліза. Ми якраз потрапили у ті кілька священих годин, коли тренер змилувався і дав підопічний відпочинок. Але увечері знову до бою. Отдих – це невід'ємлива частина тренувального процесу. Поэтому хорошо поработал, нужно восстановиться и сверхвосстановиться, тогда дать нагрузку, которая даст прирост результата. З самої Лариси іноді доводилось відповіді тягнути лещатами. Як виявилося, наставник та її тренер забобонні і категорично відмовляються перед змаганнями давати інтерв'ю. Табу зняли тільки на півгодини для телекомпанії «Ера». Зате, сподіваємось, вже в понеділок у Вроцлаві дует Налейкін-Соловйова знову гучно скажуть про себе. Вони звикли, що за них все говорять їхні результати. Спонсор показу «Гастритоп» – гармонія травлення.